Щедрування в Полтавській облдержадміністрації. У вівторок тут пройшов молитовний сніданок. На нього зібрались представники духовенства, влади, родичі загиблих в АТО та герої України. Приурочили молитовний сніданок до Різдва. Говорили про Полтавщину та про переваги церковної незалежності України. Радуйся, ой, радуйся, у світлі прийняття Томосу, у світлі останніх подій. Мабуть, таки це буде найурочистий наш молитовний сніданок. І хочеться наголосити, що тема його насправді – церква в суспільстві, її значення. Це та тема, яка дуже важлива для нас, тому що, як зазвичай всі говорять, що церква відокремлена від держави, але церква – це наша духовність, це наша складова, тому ці молитовні сніданки, вони знакові і для наших релігійних конфесій. І хочеться наголосити, що на теренах України наші релігійні конфесії якраз і є найбільш об'єднані.